7:30 на годиннику стартує інформаційний марафон 22 серпня. Четвер на дворі, шановні, у студії Павло Іванов. Вітаю вас. У Кропивницькому на вулиці Миколи Садовського на відрізку від вулиць Шевченка до Віктора Чміленка перекриють рух. Причина – ремонт трубопроводу теплової мережі. Про це повідомив начальник міського управління розвитку транспорту Віктор Житник. За його словами, рух перекриють з 8 ранку до 11 вечора. Маршрути номер 103 та 123 рухатимуться в об'їзд вулицею Велика Перспективна із заїздом на площу Богдана Хмельницького. 9 педагогів-вихователів звільнилося з початку року у 72-му Кропивницькому дитячому садку через низьку заробітну плату. Про це новинам на Суспільному повідомила завідувачка дитсадка Світлана Діброва. Говорить, молоді педагоги не затримуються через малу зарплату. Подробиці від Ольги Склярук. Обережно. Виходимо один за одним помаленьку, тримаємо за перил. Це свою групу на прогулянку виводить вихователька Валентина Середа. У садку працює 4 роки, за 2 місяці звільняється і їде працювати за кордон. Пояснює, чому. Я отримую мінімальну зарплату, тобто ту, яку зазвичай отримує молодий педагог. Ця зарплата, ну, на неї справді прожити просто нереально. Я дуже люблю роботу, я дуже люблю дітей, але робота – це чудово, діти – це чудово, самореалізація – це чудово, але жити потрібно теж якось. На жаль, на ту мінімальну зарплату, яку отримують молоді вихователі, жити просто нереально. Нині у цьому дитячому садку 11 вільних вакансій. На сьогодні ми маємо 3 вакансії педагогічних працівників і на 1 вересня, на жаль, ще 2 особи буде звільнятися. Основна причина – це є дійсно те, що люди отримують мінімальну заробітну плату. Вихователь-початківець, який отримав вищу освіту, і в дуже багатьох випадках батьки за нього сплачували цю освіту, на сьогодні отримує чистими на руки 3600. Каже, пропрацювавши кілька місяців і отримавши зарплату, вихователі звільняються. Тому що не цікава професія, яка не дає не матеріальної підтримки, не дає можливість професійно зростати. За цей рік 9 осіб. 9, більше 2 місяців не затримувалися. Прийшли за власним бажанням, тобто було декілька дівчат, які закінчували магістратуру, відмінниці. Але коли вони зіткалися з цією проблемою агресивності дітей, агресивності нерозуміння батьків і з рівнем зарплати, який ну зовсім не відповідає тим силам, які людина сюди докладає, психологічним, фізичним, моральним, люди звільнялися. Незадоволена своєю зарплатою вихователька Ольга Вгожа. У садку працює 11 років. Говорить, робота тут приносить задоволення, а зарплату хотілося б удвічі більшу. Після своєї основної роботи, щоб ви зрозуміли, наприклад, я відпрацювала зміну там чи дві, я йду ввечері працюю, потім щосуботи я йду майже з 10 до 2, до 3, скільки груп. Я теж йду, працюю, викладаю ментальну арифметику. Це приватний заклад. Оплата за 4 суботи, які я там відпрацюю, майже така сама, як я відпрацюю тут місяць. Не вистачає вихователів у всіх дитячих садках Кропивницького, говорить начальниця міського управління освіти. В кожному садочку по-різному, 1, 2, 3. І зараз ми шукаємо вихователів і сподіваємося, що державна політика буде спрямована на те, що саме на державному рівні будуть внесені зміни в оплату праці саме працівників дошкільної освіти. І ми закликаємо наших працівників триматися, все ж таки вони фахівці і ми дуже цінуємо їхню працю. Для прикладу, Світлана Діброва називає зарплати вихователів-педагогів у дитсадках Сербії. Заробітна плата у педагога 600-750 євро на рівні 200 євро мінімальної зарплати. Я до чого це веду? Тому що наш закон про освіту, стаття 61, теж передбачає 3 мінімальні зарплати для педагога-початківця. Тобто, відповідно, якщо мінімальна 473, то педагог наш повинен мати 12 тисяч. Ну, я думаю, що, напевно, на зарплату таку ми б знайшли кадри. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
За словами начальниці міського управління освіти Лариси Костенко, у Кропивницькому не вистачає 150 вихователів. Наразі це всі новини. Інформаційний блок продовжить прогноз погоди. Попереду продовження ранкової кави. Я повернуся в цю студію в наступному випуску. Рівно о 8:00. Дочекайтесь. Вітаю вас! В ефірі Суспільного для вас працює Костянтин Шутенко. Ви дивитесь прогноз погоди на 22 серпня. За словами синоптиків, очікується малохмарна погода без опадів. Віятиме північний вітер зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від 17 до 19 градусів, а вдень від 31 до 33 градусів вище нуля. По місту стовпчик термометра показуватиме вночі 18-19 градусів, вдень від 32 до 33 градусів із позначкою плюс. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі. Побачимося згодом в ефірі UA Кропивницький.